Це як так вийшло? Я ходив, пастушив овечки. Піврік, мокрий, курив тютюн без тютюн крутив і все. І здоровий, дуже здоровий. Кожен день ходив. Груду лемі. І не слабував. Ну, не слабував. Просто там, правда, я ж не їв багато дечого, хліб, там цукор, це все не їв, ніякі кока-коли, водички, вода джерельна, там якісь дикі квас, такі ось каву десь колись. Ну, в останній момент я вже нормально на каву підсів. Ну і хліб не їв і так далі. І ніц. Не захворів. Ніхера не мог. А тут цілий день шаройоблюся, по стройці, нічого не роблю. Ну і тут в їді проблема. Дуже серйозно, бо овеча блинця то є овеча блинця. От якщо овеча бринзі, то є овеча бринзі. Це. Все. Отже, лікарство. Це лікарство. Овеча бринзі, овече масло, коров'яча бринзі, вістояна стара. Це лікарство. Угу.